Наша фракція пропонує наступний план дій. Верховна Рада повинна негайно прийняти відповідне рішення для відновлення фінансування оборонного замовлення. Станом на 1 вересня 2016 року державне оборонне замовлення та бюджет розвитку Міноборони були профінансовані лише на 20%. Народний фронт пропонує ухвалити нову редакцію закону, який дозволить повернути в бюджет вкрадені Януковичем кошти, і внести зміни в держбюджет, яким передбачити розподіл 1,5 мільярда доларів, які заарештовані урядом Яценюка ще 1,5 роки тому, на виплату одноразової виплати соціально вразливим верствам населення, освітянам і іншим працівникам бюджетної сфери, а інше, друга половина, має забезпечити роботу військових заводів. З огляду на те, що парламент найближчим часом входитиме у бюджетний процес, ми наполягатимемо, щоб у бюджеті 2017 року було чітко прописано фінансування Збройних сил України на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Народний фронт вважає необхідним продовжити програму ремонту, реконструкції і будівництва доріг в Україні. У бюджеті має бути передбачено збільшення фінансування на освіту та на нове зростання зарплат військовим, прикордонникам та поліції, так як це робив уряд Яценюка. Парламент має невідкладно ухвалити закон про НКРЕКП. Закон має врегулювати сферу повноважень комісії і дати можливість її членам виконувати свої обов'язки відповідно до законодавства.